Добрий вечір. В студії з інформаційними підсумками тижня я Марія Савицька. Традиційно ми коротко нагадаємо, що відбувалося в місті та області протягом цих днів, а потім зупинимось на певних подіях докладніше. Тож, далі рубрика «Калейдоскоп». Понеділок, 19 червня. Нарада з питань незаконного використання земельних ділянок та збільшення ставки земельного податку за користування сільськогосподарськими угіддями відбулася в обласній державній адміністрації. Це вже друге засідання, і у сесійній залі зібрались представники всіх районів Миколаївщини. Сільські ради підняли ставку з 0,3 до 0,5 та 0,8%. Проте представники обласної адміністрації наголошують, сягати має 1%, не менше. Юні спортсмени з Луганщини завітали до Миколаївського зоопарку. Хлопці і дівчата – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зі Станиці Луганської. Зі своєї області, розповідають, виїжджали під обстрілами. На Миколаївщині вже понад тиждень оздоровлюються на морі. Цього разу приїхали до міста на екскурсію до кращого в Україні зоопарку. Вівторок, 20 червня. Волонтери разом з учасниками АТО перевірили, наскільки сумлінно миколаївські маршрутники виконують свою роботу, а саме, чи дотримуються закону про безкоштовне перевезення учасників бойових дій. Активісти обирали напрямок навмання. Почали з маршрутного таксі номер 13. З трьох учасників бойових дій лише один зміг скористатись правом на безкоштовний проїзд. Літні канікули можна проводити з користю. Це довели миколаївські школярі, які відвідували пришкільні мовні табори. Кілька навчальних закладів стали базовими для проведення експерименту. 1500 учнів 23 шкіл обласного центру удосконалюють свої знання з англійської та німецької мов. Волонтери з вищих навчальних закладів міста та вчителі вирішили не проводити заняття за класичною формою. Різноманітні квести, малювання мап, конкурси і театральні вистави. І все це іноземними мовами. Середа, 21 червня. Чергове засідання Миколаївського клубу директорів відбулось у незвичному форматі. Цього разу підприємці зустрілись на базі однієї з меблевих фабрик. Члени клубу обговорили методи спілкування зі співробітниками та ознайомились з фондом «Соціальна допомога». Миколаїв Chess Fest. Під такою назвою стартував традиційний фестиваль шахів у Миколаєві. Це вже 21-й спортивний турнір. Серед 200 учасників – представники різних вікових категорій. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – за 70. Охочі діляться своїми очікуваннями від гри, прагненнями та мріями про перемогу наймолодші спортсмени. Четвер, 22 червня. Цього дня в Україні вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Громадськість Миколаївщини зібралась біля меморіалу героям-десантникам загону Костянтина Ольшанського. Понад 5 мільйонів людей втратило Україну у Другій світовій. У ті роки загинув кожен п'ятий житель нашої країни. Однак і ці дані не остаточні. Досі знаходять могили невідомих солдатів. А скільки зникло безвісті і на полях битв, і в концтаборах. Вшановувати пам'ять загиблих зібрались біля вічного вогню представники влади, громадськості. Новенькою технікою поповнились загони головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Це і автівки, і катер. Увагу одразу привертає спеціальний автомобіль КРАЗ зі снігозбиральним обладнанням. Крім того, він має спарену кабіну, що дозволяє перевозити до 6 врятованих людей. Задоволення ДСНСівці і апаратами для роботи у загазованих приміщеннях. У Миколаєві стартувала дитяча вітрильна регата, приурочили змагання до Дня молоді та Конституції України. Цьогорічних перегонах подали заявки на участь понад 80 юних яхтсменів. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – трохи більше 20. П'ятниця, 23 червня. На Соборній відбулася зустріч учасників антитерористичної операції. Колишні військові організовували ходу з метою вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Марш пам'яті та поваги анонсували заздалегідь у соціальних мережах. Втім, долучилися зо два десятки миколаївців. Учасники кажуть, вони тут, аби згадати всіх українців, які в різні історичні періоди віддали життя на війні і боролися за нашу державу. В Миколаєві на центральній площі міста відкрився форум-виставка про ефективність. Експонати та матеріали привезли з усієї України. Для миколаївців заходи, присвячені енергоефективності, не новина, але всеукраїнського масштабу виставка форум сягнула вперше.
субота, 24 червня. У Миколаєві стартувала 24-та екологічна регата імені Сергія Шаповалова на кубок Кінбурдської коси. Майже півсотні екіпажів з південних областей змагаються за призові місця. Урочистим парадом розпочалась традиційна спортивна регата на території клубу. Яхти готові до старту та чекають на своїх капітанів. Окрім спортивних перегонів, регата має на меті екологічне завдання. Насамперед, привернути увагу громадськості до проблем охорони навколишнього середовища. День молоді в Миколаєві відзначили з розмахом. Організатори підготували кілька локацій та залучили максимум посадовців. На Інгульському звозі поряд із сценою розташувалися щити. На них творитимуть вуличні художники. А ще було проведено велопробіг. І ще одна традиційна рубрика про характер та кількість звернень до керівника Миколаївської області. Період з 16 по 22 червня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 223 звернення. З них 130 дзвінків від фізичних осіб, 93 – анонімні повідомлення. У 177 випадках була потрібна консультація, 43 питання вирішені. Ще 3 звернення залишаються на контролі. Основними темами звернень цього тижня стала правова допомога, господарські питання, комунальні послуги, а також соцзахист – 19, 16, 13 і 9% відповідно. Спільно ці теми посідають 58% від загального числа звернень. У розподілі дзвінків за кластерами враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільша їх кількість була отримана від жителів різних районів області – 66 або 51%, з Миколаєва – 47 або 36%, решта – 13% з міст обласного підпорядкування, їх 17. Найбільше звернень цього тижня надійшло з Веселинівського, Снігурівського, Арбузинського, Миколаївського і Вознесенського районів. Основною темою по Веселинівському району стали питання стосовно соцзахисту, по Снігурівському – господарські питання. Для Арбузинського та Вознесенського були важливими комунальні послуги. Серед звернень по Миколаївському району представлені різноманітні тематики, чітко виражені акценти відсутні. Інтригою минулого та головною новиною цього тижня стала зустріч президента України Петра Порошенка з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Бесіда керівників двох країн тривала всього 20 хвилин. Втім, впевнений Порошенко, вони були надзвичайно плідними. Вдалося досягти певних домовленостей. Візит української делегації розпочався з відвідування пам'ятного знаку на честь загиблих під час голодоморів в Україні. Власне, про це також говорили в Америці. Петро Порошенко порушив питання про розгляд Конгресу США – резолюцію щодо визнання голодомору геноцидом українського народу. Ми почали з делегацією своє перебування в Сполучених Штатах біля пам'ятнику геноциду і отримали повну підтримку конгресменів, які погодилися прискорити розгляд зазначеної резолюції. Петро Порошенко, звітуючи про результати візиту, сказав, протягом 36 годин, власне, час візиту, відбулись плідні зустрічі з ключовими гравцями нової адміністрації президента. Змістовна розмова, за словами Порошенка, склалася із самим Трампом. Акценти зробили на кількох речах. Річ перша – це підтримка Сполученими Штатами Америки суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави, підтримка України в протидії російській агресії. Намічені конкретні плани, які передбачають, перше, це є збереження, а інколи навіть і посилення санкційного режиму по відношенню до Російської Федерації, аж до повного виконання імплементації Мінських угод. Думаю, що це є надзвичайно важливо і не випадково, що саме під час перебування української делегації Сполучені Штати Америки запровадили нові санкції. Домовилися про те, що кілька міністрів США приїдуть до України, адже планується підписання угод про оборонне співробітництво, в тому числі про оборонні закупівлі та військово-технічну співпрацю. Окремо обговорили питання співпраці енергетичної та енергобезпеки. Питання енергетичної безпеки нашої держави, питання закупівлі американського вугілля, яке має замінити вугілля, яке зупинена поставка з окупованих територій в зв'язку з конфіскацією Російською Федерацією українських вугільних шахт. Ми домовилися активізувати співпрацю в цьому напрямку так само, як і в питаннях ядерної енергетики, будівництва
заводу зберігання ядерних відходів для того, щоб прибрати залежність від Російської Федерації. І окремо проговорили цілу низку питань, які будуть сприяти покращенню інвестиційного клімату і збільшення присутності американських інвесторів на українському ринку. До речі, США підписало документ про розширення санкцій відносно Росії саме 20 червня, коли тривала зустріч президентів. До списку додано 38 осіб та організацій. А загалом у зв'язку із конфліктом в Україні під санкції Америки потрапили 407 російських компаній та 160 чоловік. І зараз у нас в студії наш коментатор, називаємо сьогодні так, вас Андрій Острів, політтехнолог. Андрій, доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Андрій, ну, хотілося б дізнатися, от як від політтехнолога головний меседж цієї зустрічі, чи дійсно це такий позитив, як говорив президент? Я думаю, что это, по моему мнению, это очень позитивное событие. Если вы помните, мы не так давно, месяца полтора назад, с вами обсуждали визит Порошенко в Великобританию. И, собственно говоря, встреча с лидерами таких величин, она свидетельствует о том, что, грубо говоря, Украина – это та страна, за которую, вот, в общем, собственно, весь мир ратует. И что самое главное, по моему мнению, произошло на этой встрече? На этой встрече президент США Дональд Трамп дал четкий месседж странам-партнерам, а также, ну, фактически всей стране, о том, что США будет бороться за территориальную целостность Украины. И, по-моему, ну, это самое важное, что только может быть. Кстати, Россия, очень быстро услышав этот месседж, отменила встречи своих чиновников по подготовке встречи Путин-Трамп. Ну, добре, але всі ми пам'ятаємо, як під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп говорив про те, що з Росії санкції треба знімати. Чому так змінився вектор? Там, скоріше, було не те, що потрібно знімати. Він сказав про те, що з Росією потрібно договоритися. З Росією потрібно договоритися. Це можливо? В настоящий момент, я думаю, нет. Вот такие дополнительные санкции, собственно говоря, привели к тому, еще раз обрушили российский фондовый рынок достаточно серьезно, прям сильно ощутимо. И это вот то же самое, что было с Советским Союзом когда-то. Примерно та же схема сейчас разыгрывается с Россией. Если вы хотите, если такие вы воинственные, давайте наращиваем гонку вооружений. При этом экономическими санкциями блокируем по максимуму экономику, и просто страна начинает обескромливаться, потому что экономика, ну, не в состоянии переживать военные амбиции такого монстра, как США. Для примера могу вот две цифры буквально сказать. Объем по отношению к общему бюджету военный в США составляет 3,4%. В России он порядка 5,6%. В натуральном значении у США почти в 4 раза больше, в 3,5 раза больше военный бюджет. Поэтому, ну, тягаться плюс блок НАТО, то есть очень будет сложно России, а у них сейчас очень дикими темпами наращивается перевооружение. И, собственно говоря, на это очень много уходит средств, и санкции еще ухудшают такое расходование денег. Ну, і як ви вважаєте, чи дослухається до такого меседжа керівник сусідньої країни? Чи буде розігрувати цю карту до останнього? Очень сложно ответить. Я думаю, что я откровенно думаю, что в принципе, наверное, Россия уже и не против отказаться от Донбасса и, возможно, даже от Крыма. Ну, от Донбасса точно, потому что начало сквозить в информационном поле о том, что, ну, Донбасс — это они сами по себе, мы к ним все, конечно, хорошо, но мы к ним уже и не ездим, и Пореченкова не отправляем пострелять с пулемета и так далее. Да? То есть это говорит о том, что информационная политика в этом поле поменялась. И, скорее всего, я думаю, что конфликт на Донбассе будет картой, которую Путин будет играть на выборах президента, следующих выборах президента. То есть, скорее всего, будет под какого-то конкретного кандидата, возможно, я допускаю такой вариант, что под какого-то конкретного кандидата будут прекращены фактически военные действия, останутся только там бандформирования, которые без труда наши силовики вместе с армией зачистят. И это будет кому-то очень большой бонус.
Ну, явно не Порошенко. Ну, добре, в цій темі будемо ставити крапку, але у мене ще є таке запитання. Поки президент в Америці налагоджував зв'язки, тут в Україні відбулася ще одна така достатньо така помітна подія – це затримання головного редактора інтернет-видання «Страна.ua» Ігора Гужви. Йому закидають хабар, нібито він взяв хабар. Ну, і от, така подія, от це, все це обговорюється достатньо серйозно. І в ЗМІ, і в соціальних мережах такий, наче вибух стався. В общем, дійсно, скажем, события не из ряда вон виходящі. Собственно говоря, очень многие, даже местные ресурсы грешат подобным видом заработка. Да? І, собственно, говоря, добре, то, я перепрошую, у мене є цитата Галини Плачинди, це журналіст. Ви, дорогі колеги, хто кричить про ущемлення свободи слова, бо спідні вдягніть, або хрестик зніміть. Гужва попалився, брав бабки з депутатів за публікації. Боже, яка сенсація. Власне, це і характеризує ставлення. Да, абсолютно вірно. Медійний ринок, ринок СМІ, він, собственно говоря, ми буквально недавно об этом говорили, более розвернуто на програмі «Контраргумент». Это действительно ринок, это ринок, да, где методи і способи заробітку, ну, собственно, достаточно кто во что гораздо. Да, и сказать о том, что это вопиющий случай, ну, я думаю, что это далеко не вопиющий случай. Чему тогда такой галас? Почему, начнем с того, что это первый раз так подобную историю задокументировали на таком уровне. То есть даже если такие события, подкупы, там, да, вот подкупы, оплата джинсования, да, там, вот эти уже вымогательства, они были, но они проходили как бы, ну то есть между собой все знали, но как бы никого не показывали, а здесь показали это. Да, и очень яркие, естественно, заявления и самого Луценко и так далее. В общем, очень интересное видео, собственно говоря, как он, как этот человек сам себе ценник назначает, за сколько он там возьмется не публиковать три материала, насколько я помню. У меня вопрос другой. В этой истории, как всегда, еще другие подводные камни и камни иные. Меня интересует другое. Если есть компромат, о чем шла речь? Вот мне этот вопрос больше не дает покоя, чем вот это, ну, в нашей коррупционной стране главный редактор, который в частном порядке взял какие-то деньги. Ну, я не думаю, что это у нас сверхмега событие, у нас каждый день, по-моему, какие-то коррупционные скандалы. А вот... А о какой информации шла речь? Почему решили именно таким способом действовать вот человек, у которого, это, кстати, партия Олега Ляшка, да, радикальная партия, ее депутат должен был заплатить эти деньги якобы, или он платил, или через посредника платил. То есть вот этот вопрос мне гораздо интереснее в этой истории. Я думаю, что с Гужвой закончится все, ну, скорее всего, ничем. Хотя примечательный еще один факт, кто его защищает. Андрій, тільки коротко. Так, Олена Лукаш, да, так, екс-міністр юстиції. При Вікторі Федоровичі Януковичі, на секундочку. Це теж дуже цікавий, показательний момент. Показательний момент. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Андрій, я ще хочу одразу для наших зрителей, дуже коротко. Совсем коротко. Встреча Надежди Савченко закончилась, точнее, продовжилась після того, як активісти закидали її яйцями. Так що у нас в Миколаєві теж все відбувається інтересно. Ця встреча відбувається зараз. Ну, я сподіваюся, інформаційна служба підхопить цю інформацію від вас, і матеріали про це ми подивимось в наступних випусках ТНМ. Андрій, я дякую за те, що завітав до студії. Дякую за відповіді, коментарі. На все добре вам. Ну, а ми продовжуємо. Поки президент налагоджував зв'язки в Америці, інші керівники країни з робочими поїздками перебували в регіонах України. В Миколаєві ажіотаж очікували прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, але не дочекалися. Замість нього приїхала віце-прем'єр Іванна Климпуш-Цинцадзе. І не заради налагодження зв'язків, а з приємною місією загони головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області поповнились новою технікою, а у Новоодеському районі відкрився найсучасніший перевантажувальний комплекс.
Автопарк Державної служби з надзвичайних ситуацій поповнився кількома автомобілями. Це КРАЗ зі снігозбиральним обладнанням та спеціальною кабіною, що дозволяє перевозити до 6 врятованих людей. Крім того, ДСНСівці отримали апарати для роботи в загазованих приміщеннях. Втім, найочікуванішим стало водолазне рятувальне судно, призначене для проведення рятувальних та пошукових робіт. Їх біля набережні пришвартувалось два. Один катер після церемонії попрямує до Одеси, інший нестиме службу в Миколаївському гарнізоні. За останні 8 років нової техніки безпосередньо сюди, в Миколаївську управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, не було такої серйозної техніки передано. Я тішуся, що нарешті ми відновлюємося як країна і ми маємо можливість закладати, хай поки що ще не повністю, такі кошти, які повністю відповідали би нашим потребам. По тому вже у селі Константинівка Новоодеського району урочисто відкрили новий перевантажувальний комплекс – Балавнянська виробнича база. Потужність об'єкту – 400 тисяч тонн зернових та олійних культур на рік. Одночасно тут може зберігатися до 100 тисяч тонн. В Миколаївській області таких новобудов до сьогоднішнього дня ще не було. Надіємося, що сьогоднішнє відкриття, коли всі аграрії з Миколаївської області приїдуть, подивляться перед жнивами, ми покажемо людям, що ми готові приймати їхнє зерно і давати достойні ціни, які заслуговують аграрії Миколаївської області. Я пишаюсь тим, що ми маємо розбудову Миколаївщини. Я пишаюсь тим, що Миколаївщина піднімається з колін. Я пишаюсь тим, що у нас є величезний потенціал. На будівництво найсучаснішого перевантажувального комплексу залучили понад 400 мільйонів гривень інвестицій. Свідчить про те, що ми змінюємося, стаємо прозорішими, зрозумілішими як країна з нормальними бізнесовими процесами. Багато треба ще зробити в майбутньому, але разом з тим великі кроки вже перші, які робляться, і те, що нові підприємства такої потужності відкриваються, це надзвичайно важливо. Зведення в експлуатацію перевантажувального комплексу додатково з'явилось понад 200 робочих місць для жителів навколишніх сіл та Миколаєва. Середня заробітна плата на підприємстві – 10 тисяч гривень. Крім того, 10% від штату – це учасники АТО. Ми побудувалися на території Новоодеського району Костянтинівської сільської ради. Відповідно, всі податки, ми зареєстровані як самостійне підприємство, як юридична особа, не філія, тому всі податки, які ми будемо працювати і від нашої діяльності, починаючи від податків на заробітну плату, на прибуток, всі інші, вони залишаються тут, в державі. Відтак інвестори розвиватимуть соціальну інфраструктуру для селян. Вже збудована ділянка автодороги. Державне підприємство «Стивідорна компанія Ольвія», донедавна спеціалізований порт Октябрьськ, а також товариство з обмеженою відповідальністю «Порт Очаків» опинилися у переліку об'єктів, на базі яких планують найближчим часом запроваджувати принцип державно-приватного партнерства. Про це йшлося під час візиту на Миколаївщину ще одного киянина – заступника міністра економічного розвитку і торгівлі України Михайла Титарчука. Миколаївська область разом з Одеською, Херсонською та Львівською стане пілотною в процесі активної реалізації принципів державно-приватного партнерства. У нас така тема, вона дуже вузька, тобто державно-приватне партнерство, концесії на сьогоднішній день, залучення інвестицій для модернізації інфраструктури та вирішення соціально-економічних проблем є одним із пріоритетів уряду України, що спрямований на розвиток економіки. На сьогоднішній день на всі показники ВВП за 2016 рік – це плюс 2,3, тобто ми маємо макроекономічну стабілізацію. Сьогодні урядовці готують проєкт закону про концесію, який об'єднає кілька документів, що мають передбачити якісний механізм ширшого запровадження державно-приватного партнерства. Хоча така практика існує в Україні вже багато років. На 1 січня 2016 року на засадах ДПП реалізовується 186 проєктів. Але це регіональне рівня, тобто ми намагаємося привести наші проекти ДПП на міжнародні, згідно міжнародних стандартів. Яскраві приклади державно-приватного партнерства в Миколаєві – інвестиційні проекти на території морського порту, що реалізувалися, починаючи з 2005 року. Найбільш успішним став минулий рік, коли відкрилися водночас два термінали – найбільші в Україні американські і китайські інвестпроекти. Ми максимально стараємося сприяти залученню інвестицій,
якби результатом цього є і показники, які засвідчують, що, зокрема, в минулому році ми 1,5 рази збільшили прирост інвестицій, на даний момент є. І ми, як облдержадміністрація, бачимо в своїй роботі основне – це максимально сприяти тому, щоб умови були якнайкращі, щоб інвестор хотів заходити. Відкриття терміналів «Бунги» і «Ковко» додало сприятливого іміджу Миколаївщині. Хоча останніми місяцями недолугі дії керівництва морпорту, безпідставні розірвання договорів зі стивідорами змусили нервувати навіть представників потужних міжнародних компаній. В таких питаннях, схоже, обласна влада допомогти не може. Ситуація, яка відбувається внутрі портів, вона більше відноситься, наскільки я розумію, до Асоціації морських портів, до Міністерства інфраструктури. Ми зі своєї сторони, як облдержадміністрація, максимально сприяємо, щоб інвестиції зайшли і то, що в наших повноваженнях, максимально їм сприяти. Свої виробничі потужності гостям продемонструвало державне підприємство «Стивідорна компанія «Ольвія», більш відоме як донедавна «Спецпорт Октябрьськ». Ще кілька років тому основою номенклатури порту були зброя та військова техніка, здебільшого російські, що експортувалися в різні куточки світу. Адже Октябрьськ був по-своєму унікальним в усьому СРСР. Використовували порт і в масштабній операції з перевантаження гексахлорбензолу, зібраного на полігоні в Івано-Франківській області для відправки на утилізацію до Великобританії. Втрата звичних вантажопотоків і централізованого бюджетного фінансування змусили радикально змінити організацію господарчої діяльності. Мы предполагаем таким образом получить инвестиции в развитие существующих мощностей, как действующих, так и не загруженных абсолютно, соответственно увеличить грузооборот предприятия и, соответственно, увеличить количество рабочих мест. Попереднє технічно-економічне обґрунтування проєктів розвитку порту вже підготовлене за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. Торік підприємство перевантажило 2 400 000 тонн. А в разі реалізації інвестиційних проєктів потенціал порту дозволяє довести цей показник до 30 000 000 тонн. У Баштанці місцеві посадовці продемонстрували, як змінилося місто після об'єднання територіальних громад. Наслідки децентралізації – позитивні чи негативні – дізнавались наші журналісти. Баштанський міський голова Іван Рубський ділиться. Завдяки децентралізації вдалося реалізувати 16 проєктів, які наразі працюють на громаду, проте зупинятись на цьому не збирається. Найближчим часом втілюватимуть у життя ще багато задумів. 17 мільйонів у нас десь субвенції, ми виграли проєкт по дамбі нашій, яка сьогодні аварійна, і ми там думаємо, що в цьому році зробимо. Там буде біла дорожка, буде красиво з плітки зроблена, майже кілометр той дамби. Значить, потім відбойник буде дуже красивий, буде красиві. Значить, перила такі сучасні. Дитячі садочки, заклади соціальної допомоги, лікарні відремонтовані та відповідають усім нормам. Зокрема, Баштанська центральна районна лікарня наразі має все для повноцінного надання медичних послуг. А також на її базі вже діє госпітальний округ. Створення госпітального округу на базі саме Баштанської центральної районної лікарні – це крок виправданий. Ми сьогодні маємо всі необхідні потужності, маємо достатньо високоякісний кадровий потенціал і серед лікарів, і серед середніх медичних працівників. Лікарі проходять постійну систему навчання. Директор Баштанської загальноосвітньої школи номер 1 Олександр Бабін запросив оглянути навчальний заклад. Тут є кімнати відпочинку, сучасний харчоблок, відремонтовані навчальні кабінети та спортзал. Є роздягальні та душові кабіни. У школі навчається 850 дітей. І є великі шанси, що саме Баштанська загальноосвітня школа номер 1 стане опорним закладом для Баштанської територіальної громади. Звичайно, під цю програму маємо всю матеріальну базу, маємо технічне забезпечення. Саме важливо, що ми маємо 2 шкільних автобуса, які дадуть можливість виконувати додаткові перевезення із сіл. Не оминули і Баштанську гімназію. Тут є зимовий сад та басейн, який в майбутньому планують розширити, аби проводити змагання з плавання. Директор гімназії ділиться, об'єднання територіальних громад має позитивний вплив на навчальний процес та освіту в цілому. Це перспективно і надає багато можливостей. Зараз ми, депутати, безпосередньо ми в школі. Це, по-перше, працюємо багато над інвестиціями, тому що це зараз один із способів розвитку. Пишемо проекти. Ми нещодавно виграли один проект. Очікуємо грант у нас на 5 000 доларів. Це дає якийсь певний розвиток. Окрім цього, відвідав центр реабілітації пенсіонерів та інвалідів «Калина». Заклад існує 10 років. Раніше тут була котельна установка, наразі ж затишна домівка для самотніх пенсіонерів. Є 3 відділення – соціальна адаптація, обслуговування в домашніх умовах та надання матеріально-грошової допомоги. Люди відпочивають не тільки, оздоровлюють своє тіло, але й душою. Працює в нас буквально 8 років університет третього віку.
досуг пенсіонерів забезпечується, це проведенням гуртків, в частності, найбільш такий гурток у нас є, він любимий, комп'ютерної техніки. Іван Рубський зустрівся із представниками молоді Баштанської об'єднаної територіальної громади. Юні активісти розповіли міському голові, що працюють над створенням проєкту «Кіно під відкритим небом». Міський голова завірив, що пропозицію розгляне та врахує при остаточному написанні стратегічного розвитку Баштанської об'єднаної територіальної громади. Ділиться, завдяки такій співпраці дії влади будуть ще більш ефективними та спрямованими на всебічний розвиток громади. Ці пропозиції, значить, давайте ми, значить, включимо, обов'язково, наш час є, план стратегічного розвитку. Дуже важливо, що хоче молодь. І не тільки хоче, а ще я і сподіваюся на активну участь, значить, у написанні цього проєкту, а потім його реалізації. Найближчим часом Баштанська міська рада планує будування хоспісу та промислового парку. Іван Рубський стверджує, інвестиції є, тому проблем з реалізацією проєктів не виникне. Тема бездомних собак в Миколаєві останнім часом порушується все частіше. За офіційною статистикою їх близько 8 тисяч, за неофіційною на 4 тисячі більше. Кілька днів тому Фейсбук вибухнув десятками гнівних повідомлень. Померла Тетяна Батєєва, яка дивом вижила у травні 16-го року після нападу зграї собак у мікрорайоні Широка Балка. Посипалась жорстка критика і буквально погрози на адресу міської влади та зоозахисників. Стає абсолютно зрозумілим, якщо місто нічого не зробить, аби вирішити проблему, її вирішуватимуть в інший спосіб. І гуманним він точно не буде. За даними різних джерел, у Миколаєві налічується від 7 до 12 тисяч бездомних собак. Вони всюди – на вулицях, дитячих майданчиках, у спальних кварталах. А промислові райони міста називають і небезпідставно зонами підвищеної небезпеки. А з другої сторони, більшість людей вважають нормою, що собака гуляє на вулиці, ми її кормимо і ми вважаємо її своєю, рівно до того моменту, як з нею щось произойде. В цей момент типа хазяїва, які типа за неї заботились, одразу кажуть, це не час собака не бездомна. У нас немає культури забирати собак вулиці і нести за кожну собаку личну відповідальність. Відповідальне ставлення до тварин з боку людей – ось перше, з чого треба починати. Відношення більшості населення до чотирилапих друзів добре відображено у мультфільмі «Жив собі пес». Поки собака була нужна, її любили, коли собака стала стара, от, ще й вори залізли, собаку вивели на околицю двора, дали їй пінка і іди гуляй. Поки не буде відповідальності, да? Поки не буде обов'язкового чіпування, поки собака не буде прикріплена к чоловіку, тобто поки чоловік за цю собаку не буде відповідати, у нас нічого не вийде. Собака – єдиний хижак, одомашнений людиною. Дресирування – важливий напрямок роботи з ними. Протягом десятків тисячоліть відточувалась техніка формування корисної поведінки тварин серед людей. Познайомившись з людиною, пес пам'ятає її все життя. Якщо собаку не виховувати, це звір. От, самий звичайний, опасний звір. От, якщо його как-то обидеть, ну, він, звісно, зможе за себе постояти. У нього клики є, і у нього сила є, і у нього розум є. Запобігти зростанню популяції бродячих собак – основна задача комунального підприємства – Центр захисту тварин. Принаймні, його для цього створювали більш ніж 10 років тому. Напрямок роботи – вилов, стерилізація бездомних тварин з подальшим їх поверненням на вулиці міста. З 1 января 2017 року по сьогоднішній день комунальним підприємством відловлено на вулицях міста і простерилізовано 1436 собак. Я уточняю, на сьогоднішній день. За счет правильного перераспределения тех денег, которые нам дали, за счет эффективной работы предприятия. У нас получится вот в 2017 году не 1600 собак однозначно, у нас их получится где-то отловить и стерилизовать, где-то 200-2300. Но мы можем стерилизовать больше, мы до конца года можем сделать 3000, может больше 3000. Керівництво нове. Призначено 8 місяців тому. І хоча центр досі працює без централізованого водопостачання та з дірами у паркані, за цей короткий час зроблено чимало корисної роботи. Ми привели КП в порядок, ми зробили його схожим на комунальне підприємство, а не на сарай. Ми привели в порядок вольєри, післяопераційну зону, саму територію КП. Однак далеко не всі вважають цю програму такою, що виправить ситуацію в Миколаєві. Та й термін «гуманність» тлумачать інакше. Изначально эта программа была предоставлена для тех стран,
где нет культуры домашнего содержания животных. Не в плане в квартире, просто для стран, в которых в принципе люди не считают собак домашними животными, за которых кто-то должен нести индивидуальную ответственность. Они полудикие, ничьи животные. Это мусульманские страны. У розвинених країнах кожний собака перебуває на державному обліку, зареєстрований за певною людиною, яка несе за нього відповідальність перед суспільством. Облік тварин – важливий крок до зменшення їх кількості на вулицях, робиться одноразово і вважається дійсним протягом усього життя тварини. Но, к сожалению, наш народ хоче бути культурним, хоче, щоб було вокруг все було хорошо, но щоб це було касалось всіх других, но не його лично. А как только, еще за это еще нужно заплатить деньги, да? А как только скажут, что за собаку надо платить налоги, вот, и собака должна быть чипирована, ну тут взвоют все. У світовій практиці приспати тварину вважається гуманнішим, ніж кинути виживати на вулицях міста. Здається, там продумано все. Наприклад, у Німеччині, де законодавство вважається одним з найгуманніших, заборонено присипляти здорову тварину. Если собака сломала лапу, ее не будут лечить, если нету человека, который будет за это платить, ее усыплят. Собак с запущенными стадиями рака не будут лечить, даже если люди будут платить за это деньги, потому что это продление мучений, это причинение животному ненужных и бесконечных страданий. Такая собака тоже будет усыпляться. А поки небайдужі містяни активно сперечаються, яка модель підійде нам краще, а міська влада розводить руками, кількість потенційно небезпечних тварин на вулицях міста не зменшується. Тому коротенькі рекомендації щодо правил поведінки при стиканні з бездомними тваринами не завадять. Отже, собаки добре відчувають ваш настрій і стан. При несподіваній зустрічі з ними поводьтесь максимально спокійно. Не дивіться бродячим псам в очі. Жодна собака не любить такого. Це може підштовхнути його до нападу. Уникайте тих місць, де можлива зустріч зі зграями собак. У них існує чіткий розподіл території проживання. Опасні собаки, коли наступає період розмноження, вони становяться агресивними, і кобілі становяться агресивними, тому що вони охороняють свою територію. Це ж обикновенне животне, яке живе по законам природи. Якщо собака поводиться агресивно, в жодному разі не тікайте, а відходьте заткуючи і водночас шукайте очима безпечне місце. Однак, якщо пес напав, не обирайте пасивний захист. Будьте активні в обороні, тоді менше постраждаєте. Ну і до інших подій звернемось вже до культури. Скільки мов ти знаєш, стільки ти людина. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького двома мовами – українською та англійською – пролунала поезія Дмитра Кременя. Автор разом з перекладачкою Світланою Іщенко презентували книгу поезії «Скіфського дикого поля». Поезія «Скіфського дикого поля» вийшла у друкому Канаді. Саме там останні 16 років проживає миколаївська поетеса Світлана Іщенко. Втім, не забуває про малу батьківщину. Разом з чоловіком Расселом Тортоном переклала англійською понад 40 поезій Дмитра Кременя, 30 увійшли до книги. Поетеса ділиться, працювати над віршами було важко, адже автор – друг та наставник. Перекладати його поезії – це відповідальність. В цьому плані це було важко. Тим паче було важко просто донести англійською мовою темперамент і характер поезії, стиль Дмитра. And the black snow and the white crows, they are already in flight from Chernobyl. Київ, Київ, Київ is not. А чорний сніг, а біла галич уже з Чорнобиля летять. Київ, Київ, Київ і Афіни. До книги увійшли найбільш знакові тексти Дмитра Кременя, присвячені українській історії і сьогоденню. Автор пише про середземноморське, європейське та азіатське походження України, його скіфсько-елінську історію, використовуючи міфологічні мотиви. Тут є із такої великої моєї поетичної робітні, є багато таких віршів, які є символічні. Тут є романтика. Оскільки чують кельт, а в нас кельтське поховання – це дикий сад. Тобто така навколопланетна, романтична дорога до Парнасу, до вершини.
Загублений манускрипт «Ольвійська просодія. Амфора царя Сківа». На презентації пролунали найвідоміші вірші поета. Гості заходу з захопленням слухали українсько-англійську поезію. Серед глядачів – Тетяна Поліщук. Жінка вже давно захоплюється творчістю Дмитра Кременя і має 4 його збірки. Поезія Дмитра Дмитровича завжди мені подобається. Вона дуже така образна, дуже така точна, дуже хвилююча. Не залишилась байдуже до спільної творчості поетів і Владлена Русова. Жінка – кандидат філологічних наук, вивчає українську мову. Впевнена, українське слово Дмитра Кременя при перекладі не втратила свої поетичної сили. Питання – хто перекладач? І якщо людина, та, що перекладає, є теж носієм цієї мови від народження, власне, то, звичайно, що їй це допомагає. Знову ж таки, на генетичному рівні, як на мене. Дмитро Кремінь та Світлана Іщенка планують і надалі продовжувати творчу співпрацю. Поетеса перебуватиме у Миколаєві 10 днів. За цей час планує навідати близьких та знайомих, а також прогуляти знайомими вулицями рідного міста. Після цього повернеться до Канади. Один із найяскравіших сучасних художників України – наш земляк Олексій Маркітан – потребує допомоги. Нещодавно через онкологічне захворювання йому було зроблено складну операцію. Тепер потрібні гроші на подальше лікування. Художники всієї країни об'єдналися, аби зібрати необхідну суму. Запрошують приєднатися всіх небайдужих. Олексій Маркітан – яскравий представник постмодерну. Його роботи є в багатьох приватних колекціях. Руку цього художника легко впізнати. А кожна наступна виставка завжди викликала неабиякий інтерес. Як колег по цеху, так і пересічних городян. Тепер Олексію потрібна допомога. Він бореться за життя після операції. Ми зараз, я, він і наша сім'я ведемо війну за життя, яка... Чувствуем очень сильную поддержку. Есть тыл у нас из друзей, из знакомых. И вот сегодня я пришла сюда и увидела, какое огромное количество людей переживают за него. Меня это очень потрясло. Виставка-продаж, яка відкрилася цього тижня в галереї на Спаській 45, дійсно зібрала багато людей. Друзі художника, колеги – всі намагаються допомогти Олексію одужати. Письменник Сергій Гаврилов каже, що живопис Олексія Маркітана унікальний. Сергій щиро сподівається на те, що художник знов зможе писати. Адже подібних майстрів, принаймні, в нашому місті немає. Мені так подобається Леша. І от такий яркий, такий от узконаправлений. Такий класний талант. Не знаю, коли в нашому місті з'явиться такий художник. І я не пам'ятаю, коли я останній раз плакав. Лет, мабуть, 180 назад, але це точно. Я не плачу. Мені казалось, сльозні желези атрофірвані. Коли мені сказали, що Леша в такому стані, мені щось не полились. Актор театру Сергій Лозовенко з Олексієм Маркітаном знайомий вже понад 35 років. Деякі роботи художника народжувались буквально у нього на очах. Його живопись очень понятна. Очень понятна з одної сторони. А з другої сторони настільки понятна, як говорив Пікассо, да? Що очень трудно в этом найти какую-то правду. Об этом же говорил и Хемингуэй. Что самое интересное, это когда видишь, как в Чарли Чаплине, да? Вот вроде все понятно, все ясно, а сколько там обаяния, нежности, души. В експозиції, яка відкрилася в галереї, окрім картин самого Маркітана, багато робіт інших іменитих майстрів. Аби допомогти другу та колезі, свій живопис для продажу передали Тетяна Купцова, подружжя Бахтових, Віктор Покиданець, Дмитро Молдованов, родина Антонюк. Я навіть не можу сказати до кінця, скільки художників, тому що роботи ще продовжують приносити. Ми составили каталог. Там, на сьогоднішній день тут вже більше 50 робіт. Разных художников. Только 22 работы самого Маркітана Алексея. Причем я вам должен сказать, что работы его очень хорошие. Мы отбирали специальные работы, которые можно продать достаточно быстро. Это работы, которые были на выставках и в Украине, и за рубежом. И все работы Маркітана стоят в одну цену. Я думаю, что эта цена, как минимум, в 3 раза дешевле, чем в принципе, на рынке Украины.
Благодійна виставка на підтримку Олексія Маркітана працюватиме ще тиждень. Якщо у вас є бажання допомогти художнику, придбайте його або роботи інших майстрів. Вони дійсно стануть прикрасою будь-якої колекції. А для Олексія Маркітана це стане шансом на життя. Спілкування з нашим наступним гостем – такий собі анонс. У нас в студії Андрій Лахматов, голова оргкомітету фестивалю короткометражного кіно «Громадський проектор». Андрій, доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Андрій, ну, наскільки ми знаємо, фестиваль відбувається вже не перший рік, і цього року, наскільки я розумію, будуть певні новації. Що цікавого очікує миколаївців цього року? Да, все верно. Фестиваль ми проводимо в Миколаєві вже 4-й рік підряд. И за эти годы он вырос с обычного конкурса кино, в котором участвовали там, жители города Николаева и соседних городов, в настоящий всеукраинский фестиваль, в котором участвуют режиссеры с разных уголков Украины, как с больших городов, так и даже из сел. В этом году действительно мы поменяем немного формат проведения фестиваля. Это будет не один день, как в прошлые года, а два дня. Соответственно, будет не один кинопоказ конкурсной программы, а несколько, в зависимости от того, сколько фильмов мы получим. Мы поменяем, скорее всего, локацию. Мы перевезем фестиваль из концерт-холла «Юность» в русский драматический театр. С чем это связано? Ну, во-первых, с местоположением театра. Он находится в центре города, это удобнее нам. Во-вторых, есть возможность проведения показа на открытом воздухе во дворике театра. Ну, наверное, вот по этим первым двум причинам. Ну, и, в принципе, хочется что-то попробовать нового. Возможно, если будет большое количество фильмов, и нам придется там проводить большое количество показов, возможно, мы задействуем и «Юность», и «Русский театр», пока это все в стадии организации, продумывания, в которой мы сейчас находимся. Вы кажете про то, что до участия в фестивале приедутся режиссеры и аматоры, насколько я понимаю, так, из всей Украины. Кто эти люди, кто надсылает свои фильмы и вообще про что эти фильмы? Какие темы? Да, в прошлые годы мы устанавливали тему фестиваля. Например, в прошлом году это было изменение, или змины на украинском. В этом году мы впервые решили не устанавливать никакой темы, принимаем фильмы на любую тематику. Почему? Потому что в прошлые годы нам приходилось не включать в конкурсную программу некоторые фильмы, которые, на наш взгляд, оказались очень хорошими, очень качественными, интересными, но они совершенно не подпадали под тему. И в этом году мы решили убрать эти ограничения, дать вольный полет режиссерам, снимать на то, что их волнует, на те темы, которые их волнуют, и ни в чем в этом смысле их не ограничивать. А что это за режиссеры? Это как молодые ребята, выпускники университета Карпенко-Карова в Киеве, либо других вузов, где есть специальность кино. Это как взрослые ребята, уже опытные режиссеры, это как взрослые люди, которые пробуют себя в кинематографе, и часто это дает хорошие результаты, в том числе в Николаевской области есть такие люди. То есть, в принципе, критерии один – это должно быть, именно должно быть кино, часто бывает путают кино с каким-то просто роликом, там, либо еще что-то, это должен быть кино, в котором фильм, в котором есть сценарий, в котором есть сюжет. Неважно там качество съемки, да, это может быть профессиональная камера, это может быть телефон мобильный, в этом никакой проблемы нет. У нас побеждал в первом году фильм, снятый исключительно на мобильный телефон. Сейчас с этим проблем совершенно нету. Андрей, цікаво, чим ви зацікав... чим фестиваль в провинции, скажем так, міг зацікавити гостей, наприклад, из столиці? Ну, во-первых, наверное, призовым фондом. Да, во-вторых, в принципе, я думаю, любой фестиваль, на самом деле фестивалей не так уж и много, тем более у нас фестиваль специализируется только на короткометражном кино, то есть режиссеры, которые снимают только короткий метр, часто выходят на фестивали, как Одесский кинофестиваль международный, либо фестиваль Docu Days документального кино в Киеве. Они выходят просто в отдельную программу большого фестиваля, то есть там отдельный блок короткого метра. И там, соответственно, объем, да, конкурса небольшой, и они там соревнуются, скажем так, в уголке этого большого фестиваля. Мы же фестиваль конкретно короткометражного кино. Здесь как бы вот все для вас, скажем так. Это раз. Во-вторых, еще раз говорю, неважно, где бы он был, в Николаеве, в Киеве, в каком-нибудь селе и так далее, сам факт того, что режиссер имеет возможность
показать себя и посоревноваться с другими режиссерами со всей Украины. Этой возможности никто не упускает, и все режиссеры стараются, сняв фильм, стараются участвовать в как можно большем количестве фестивалей. Поэтому наш фестиваль становится не исключением, и для них это еще одна площадка. Ну, наскільки я розумію, певна кількість фільмів вже надійшла. Щось, мабуть, ви вже подивилися, чи є щось, ну, таке прям ух, цікаве. Да, ми вже от буквально там одну неділю, да, як об'явили старт прийому фільмів, і вже поступило, по-моєму, 15 або 16 фільмів к нам на конкурс. Это показатель нам нравится, потому что в предыдущие годы, там, первые недели мы получали там, ну, несколько буквально на пальцах можно было посчитать. И это означает то, что в этом году, скорее всего, мы получим намного большее количество фильмов, чем в прошлом. Есть уже новые режиссеры, которые не подавали фильмы ранее, причем это профессионалы, да, которые узнали о нашем фестивале. Я думаю, что в этом году мы покажем еще более интересные картины, новых людей и новые форматы. Ну, власне, останнє запитання, коли фестиваль, коли він стартує? К сожалению, пока не могу сказать точную дату, в связи с тем, что мы проводим фестиваль всегда в сентябре, а всегда конкурируем с двумя праздниками. Это День города, и в данном случае еще будет День области, 80-летие Николаевской области. Мы сейчас активно общаемся с управлениями культуры как города, так и области. Ждем, когда они примут свое окончательное решение, когда будут проводить они свои праздники, чтобы не быть, да, параллельным событием. Я так неправду сказала, что до останнего запитания, уже совсем останнее, прием фильмов до какого числа? Прием фильмов длится до 10 сентября включительно. На самом деле фестивали могут принять все желающие николаевцы, жители Николаевской области, кто снимал когда-то фильмы, либо снимает их сейчас. Ми ждемо. До речі, нас дивляться не лише жителі Миколаївської області, тож приєднуйтесь всі, хто нас дивиться, да, зараз. Да. Тим більше, узнати подробніше об условиях прийняття фільмів, условиях участия в фестивалі можна на даний момент на странице Facebook «Громадський проєктор». В ближайшее время снова заработает наш сайт, где можно будет тоже посмотреть все условия участия, куда отправить, где анкету найти и так далее. Все есть в интернете. Что ж, Андрій, я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за такий анонс, і ми обов'язково братимо, ну, власне, братимо, дивитиметься цей фестиваль і ці фільми. На все добре, дякую. Спасибо. І на сьогодні це все. Щоправда, цього разу я прощаюся з вами не на тиждень, а до вересня. Програма ТНМ «Підсумки» йде у відпустку. Втім, інформаційна служба працюватиме для вас і надалі. Я ж прощаюся, бажаю всього найкращого і хай щастить!